Всім доброго вечора, шановне товариство. Слава Україні! Прикра новина зараз у мене є для вас. Це те, що фейкова влада в Конотопі пішла на безпрецедентний крок заради свого власного збагачення і підняла вартість проїзду до абсурдних 5-50 гривень за проїзд. За моєю інформацією, тобто за аналогією, яку я зараз проведу, оці 5 гривень – це є заробіток оцих феодалів, які мають у власності ці приватні маршрутки. Перед цим йшла підготовка в особі пані Сезона, також у того Назаркіна, очільника трамвайного управління, ну і решти кліки, там Тараса Мельченка і Грохіна, щоб підняти вартість проїзду і щоб не можна було нічого протидіяти, вони закрили комунальні маршрути автобусні і поставили на продаж ті маршрутки, які ми до цього часу закупили. Товариство, знайте, у ті 50 копійок зверху 5 гривень, які ви будете сплачувати, це ви сплачуєте особисто Тетяні Сезон на її доньку, на покращення їхніх житлових умов, на придбання їм квартири десь в Києві або, можливо, десь навіть уже і в Європі, тому що жирують вони, сволочі. Виходячи з того, що цей фейковий виконком прийняв незаконне рішення підняття вартості проїзду до 5 гривень 50 копійок в місті Конотоп, я зараз даю доручення секретарю міської ради Олені Багрянцевій очолити процес підготовки негайного термінового рішення, проєкту рішення Конотопської міської ради, управлінню економіки здійснити підготовку цього рішення безпосередньо, оргвідділу організувати всю необхідну процедуру. Голові фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» даю доручення зараз негайно поспілкуватися з усім депутатським корпусом і віднайти у ту кількість голосів необхідну для скасування цього злочинного проєкту рішення, того рішення, яке прийняв сьогодні фейковий виконком, куди, до речі, входять, мені прикро говорити, деякі люди, які називаються патріотами, абсолютно безхребетно здали Конотоп олігархам, безхребетно здали. Оці патріоти, які там позасідали зараз в виконкомі, проголосували за підняття вартості проїзду, абсолютно необґрунтовано, і ще з 50 копійками відкатів для Сезон. Тому негайно, Олена Багрянцева, негайно підготувати проєкт рішення, негайно підготувати і внести його згідно чинного законодавства, згідно регламенту Конотопської міської ради, на розгляд депутатів міської ради 21 числа, як невідкладний, як скасування злочинного рішення виконавчого комітету Конотопської міської ради. Конотопці, не платіть 5,50, це нечесно, це несправедливо, це не по-людськи. Є вартість проїзду 4 гривні, ото 4 гривні і треба платити. 5,50 – це незаконно. Треба скасувати це рішення. І закликають депутатський корпус скасувати це рішення по 5,50. Наразі всім дякую. Поширюйте це відео в Конотопі. Слава Україні!